воду привезли вже вдруге. Вперше привезли о 6 годині ранку, ми набрали один раз, і зараз вдруге організували підвоз. Люди зараз набирають воду на всі групи для забезпечення виконання санітарних норм. Вчора пізно ввечері трапилася аварійна ситуація на водопровідній лінії діаметром 300 та частково 500. Водоканал вжив заходів щодо аварійного перекриття засувок. Залишились без холодного водопостачання 21 житловий будинок. З них 8 п'ятиповерхових і 13 дев'ятиповерхових. Два дитячі садки та одна школа. З 6 ранку було зосереджено увагу на підвозі води споживачам, в першу чергу дитячим садкам та школі. Звісно, удобно. Велике спасибо, що нас забезпечують. А то ж бросили з дому, ні каплі нету. А без води ні туди, ні сюди. Вода – це життя. Так що велике спасибо, що заботитеся.